Тепер про тил. Тилові регіони стали головною опорою нашої країни. І мова не лише про реабілітацію та відновлення бійців. Економіка, торгові шляхи, прийом біженців – усе це виклики, які щоденно вирішує регіональна влада таких регіонів. Зараз до нашого ефіру приєднується очільник Чернівецької області Руслан Запарнюк. Поговоримо про оперативну ситуацію в регіоні та про допомогу у відбудові прифронтових областей. Пане Руслане, вітаю вас. Вітаю, студія. Слава Україні. Героям слава. Отже, як живе регіон? Ну, по-перше, яка оперативна ситуація? Чи у вас там все спокійно? Буковина ж відносно спокійна, от відносно, підкреслюю, спокійна область. А це означає, що там приймають біженців. Ну, от перше питання, скільки внутрішніх переселенців прийняла область? І, ну, і далі підемо розмові. Дійсно, завдячуючи нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, Буковина являється такою безпечною областю. Попередній період було прийнято більше 130 тисяч вимушено переселених осіб, це офіційно зареєстрованих. Станом на сьогодні маємо трошечки більше 80 тисяч, з яких 36 тисяч 547 з них це наші дітки, якими ми опікуємося, за яких ми переживаємо. Десь от таке зараз маємо таку складову, що стосується вимушено переселених осіб в області. Все спокійно, все контрольовано. Слава Богу, працюємо. А скажіть, будь ласка, ну, звісно, якщо у вас є такі дані наразі, а люди залишаються у Чернівецькій області, чи радше їдуть транзитом кудись в інші місця, можливо, за кордон? Чи по-різному? Попередній період, десь в минулому році, в осінній період, ми спостерігали таку тенденцію, коли люди після таких гарячих більш подій, які були в центрі України, вони поверталися до себе, в домівки, поверталися до роботи. Деякі дітки з батьками виїжджали за кордон, але на сьогодні ситуація абсолютно стабільна. Ті вимушено переселені особи, які знаходяться у нас на Буковині, вони планують тут залишитися. Ми спостерігаємо цю тенденцію. Всі зустрічі, які проходять, всім подобається у нас. Одне з основних питань, з якими ми зараз працюємо з вимушено переселеними особами, це як максимально найкраще створити комфортні умови для них, для їхніх родин, щоб вони дійсно залишилися у нас, знайшли роботу і могли реалізувати себе як повноцінно, як українці і буковинці. А якщо говорити про, ну, ваша область прикордонна і будь-яка прикордонна область, ну, крім тих, що межує з країною-агресоркою і країною-поплічницею агресорки, ті, що межують з Євросоюзом, вони мають, ну, абсолютно стратегічне значення. Яка ситуація зараз на українсько-румунському кордоні? Завдячуючи зараз впровадженні на початку року електронній черзі, ми говоримо і всі розуміємо, про що ми говоримо, це про черги вантажних автомобілів, які сьогодні займаються експортом зерна і зернових, той бізнес. Ми не бачимо тих черг, які були в минулому році. Це досить серйозно розвантажило наші проїзні шляхи, під'їзні шляхи до кордонів, до митних перетинів кордону. Ось, але навантаження саме на електронну чергу досить високе. У нас досить багато бізнесу, які мають контракти про зерно. Це і наша так само зацікавленість і наповнення економікою валютної виручки і підтримка далі Збройних сил. Працюємо над розбудовою кордонів. У нас, ви знаєте, в минулому році, ось восени, в жовтні місці, ми відкрили новий перетин кордону, це Красноїльськ. Станом на початок весни 23-го року був додатково відкритий ще один перетин кордону, це Дяківці. Працюємо сьогодні над ще одним вантажним перетином кордону. Це проект, який зараз в роботі знаходиться спільно з румунською стороною. Перетин кордону такий, як Біла Криниця, це виключно вантажний перетин кордону буде з хорошою потужністю пропускною. Надіємося, що нам вдасться спільно з румунською стороною знайти кошти в міжнародних інституціях, залучити партнерів міжнародних і розбудувати цей перетин кордону, який дасть можливість додатково розвантажити наші зернові шляхи і виконувати ті контракти, які покладені на нас як на країну.
Пане Руслане, я вам дуже дякую за ваш час, за ваш коментар і за вашу роботу. Я нагадаю, що до нашого ефіру зараз доєднався Руслан Запаранюк, начальник Чернівецької обласної військової адміністрації. Дуже вам дякую. На все добре. Дякую, студія. Гарного вечора. І вам.